Та насправді небагатьом публічним людям, журналістам, які випили, ну скажімо так, цю війну і цю правду до дна. От коли ти її вип'єш до дна, тоді ти не будеш говорити напівтонами. Да. Ти не будеш говорити напівтонами. Чому Алєксєєвич не говорить те, що називається до кінця правду? Можливо, вона не була на війні в Україні, не бачила її. Хоча вона Нобелівський лауреат, це не говорить про те, що вона знає справжню ціну скорботи, справжню ціну визвольної боротьби. Вона може бути не до кінця освіченою в історичних моментах, пов'язаних з визвольною боротьбою. Ти копаєш глибоко. Ну, такий в тебе характер. Ти дійсно... Ну, це програма не про мене, все ж таки. Ну, але я зараз скажу, чому хтось говорить на 100% правду, хтось на 80%, на 50%, а хтось на 20%. Це не тільки питання боєгузтва. Це ще є і питання, ну, якби власної сміливості, бажання ну, копати глибоко і казати те, що по-справжньому тебе торкає и болить. Ну, тогда в обратную получай. Ты и еще несколько музыкантов, которых я знаю, это как раз те люди, которые говорят правду до конца и не шатаются между там всякими желанием лишнего заработать, хотя зарабатывать вы могли бы намного больше, если вы пели удобно для России там, и так далее, и так далее. Вы этого не делаете, тебе огромный комплимент всем ребятам из группы Cossack System. Хожу на все концерты, и это сумасшедший драйв, который, ну, немногие группы обладают таким драйвом. Вот. Группа Boombox, группа Cossack System, еще несколько групп, которые действительно так, ну, это по-настоящему такая украинская, не знаю, как это назвать, песня, ну, крутые вы, короче говоря. Вот. И, кстати, вспомнил концерт, на котором я был. Концерт был в парке, как он называется, вот открытая сцена была. Это называется «Галерея всі свої». Нет. В парке, вот как на Троещину ехать, открытая сцена была года 2 назад. Да, Муромец, сейчас называется этот парк, по-моему, «Дружба народов» назывался, не помню. Да, «Дружбы». Да, и вот там была эта «Дружба народов». Значит, концерт был ваш совместный с группой «Машины времени». Было все. Да, вспомнил, да. И с группой «Машина времени», и там, значит, ну, состав достаточно звездный у них. Вы выступали, потом они выступали. Я обратил внимание на то, что вот не договаривают они что-то. Вот все равно они приезжают и как-то, ну, не знаю, можно ли за это упрекать, нужно ли, не знаю. Но мне кажется, что русские, любые музыканты сейчас, кто сюда приезжает, кто не гастролирует в Крыму, там, да, ну, как вот, допустим, БГ или Макаревич, все-таки они, это же музыканты, собственно, из нашей с тобой юности, давай уж по-честному, да? Вот, и они себе планку такую задирали с символами борьбы за свободу против там всего. Плюс еще Шевчук, который там свобода, свобода, так много, так мало, ты нам там и так далее. А плюс Макаревич, не надо прогибаться под изменчивый мир. А я смотрю, они все-таки прогибаются, они все-таки боятся открыто поддерживать Украину так, как она того заслуживает, тем более, если ты из России. Как-то и на концертах ни слова не говорят, ни в поддержку с нашей стороны в войне там, и так далее. Как-то обходят эту тему. Почему, как ты думаешь? Тому що, якщо би кожному із них прийшлось би зазирнути глибоко собі в душу і сказати ту правду, яка є дійсно правдою, їм би прийшлось виїхати з Росії, їм би прийшлось стати громадянами України, можливо, якоїсь іншої країни, їм би прийшлось раз і назавжди проклясти свою країну, яка безжально вбиває всіх сусідів, з ким сусідує. І далі з цією правдою жити дуже важко. Я думаю, що кожен із них, якщо ти сядеш з ним за стіл, в приватній атмосфері, вип'єш чарку другу, і так, знаєш, якби вони не знали, що цей Дермош добавив, тому що навряд чи кожен із них зможе бути відвертим, а так, знаєш, щоб з тими, з ким відвертим, вони, можливо, десь розуміють в глибині душі глибину провалля своєї країни. Але, повторюсь, для того, щоб сказати цю правду до кінця, їм, можливо, навіть прийшлось би стати дисидентами, можливо, навіть закинути інструменти, тому що зрозуміло, що ці люди будуть не в'їзні в Росію.
От будь-хто, кого ти назвав, якщо він поїде з концертом не просто в будь-який в клуб Авдіївку. України, а просто в Авдіївку, або просто поїхати до наших хлопців на передову, сядь, пограй, подякуй Да їм. даже в госпитале. Ну, можеш уявити, да, що їх чекає в себе вдома. І яким би ти не був сміливим, тобі просто прийдеться зробити один раз і назавжди цей вибір. Після цього вибору в тебе вже тобто життя такого, як в тебе воно було комфортного, не буде.